Добрий день, в ефірі програма «СМС» супермузичне спілкування. Розпочинаємо цей тиждень з мегапотужного проєкту. До нас завітають дві вірменські співачки, українсько-вірменські Лаура та Крістіна Марті, а також один з найкращих трубачів Європи Ханс Петер Салентін. І, власне, маєте сьогодні унікальну таку гарну нагоду послухати композиції наживо і, власне, поспілкуватися в прямому ефірі. Тож, нагадую, 298-7191 телефон нашої студії. Часу не гаємо, зустрічаємо гостей одразу після відеороботи. Вітати в нашій студії найкращих музикантів України та Європи. Поруч мене Крістіна, Лаура Марті, містер Ханс Петер Салентін, поруч нього Тарас Демко, голос українською, Ігор Закус. На барабанах у нас сьогодні Роман Яковчук, Наталія Лєбідєва, рояль. Добрий день. Привіт. Привіт, Лі. Знову ж таки нагадую, ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Впевнена, коли побачили, хто в нас сьогодні в гостях, телефонних дзвіночків буде дуже багато. Обов'язково ще сьогодні розіграємо квиточки, будьте уважними. Найперше, тішуся, що такі поважні люди сьогодні в нас в ефірі. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні почують львів'яни та гості міста? Вони почують авторську музику Ханса Петера Салентіна, мою, Христини, а також Наталі Лебедєвої. Ми ось мали репетицію сьогодні та вчора, і мушу вам сказати, що ви маєте
Обов'язково прийти, тому що це буде дуже красиво. Ну і ще один нюанс, що це ексклюзивні концерти, і їх буде, якщо я не помиляюся, всього три. По Україні. Чотири, так? Розкажи саме, де буде. Сьогодні ми у Львові, це перший. Насправді, наскільки я пам'ятаю, в нас вже не в перший раз таке, що коли в нас тур, ми розпочинаємо його зі Львова. Це як така вже добра традиція. Завтра ми будемо вже виступати у Києві в атмосфері 360. Потім ми їдемо до Одеси на наступний день, будемо виступати у арт-центрі Віри Холодної. І останній концерт у Києві в Малому залі Палацу України. Ханс, до вас запитання. Завжди цікаво, як музиканти знайомляться. Як музиканти знайомляться і які ваші враження були перші про Лауру та Христину, коли ви вперше познайомились, побачились? So we met last year in Poland, and it was on a jazz festival in Poland. Ми зустрілися минулого року в Польщі, це був джаз-фестиваль в Польщі. It was a jazz festival? No, it was a jazz workshop. Це був джазовий майстер-клас. Yes. And for 2 weeks, I think, was very nice, because I was teacher, you know, and these great ladies were students. So I didn't know them, you know? So, but one of the great sax player, he gave me a CD of both. And we were sitting in car and driving to Riba place, and we were listening to the music, and we were like, oops. Я був тоді викладачем, а ці дві чарівні леді були студентками, і це тривало 2 тижні, і нам тоді подарували один диск, і це було дуже круто. Хочу додати, насправді це був такий дуже приємний час і знайомство з Хансом, що ми познайомилися з Єжи Ловжевським. І знаєте, як то буває? Коли після музиканти, коли зустрічаються, вони завжди після зустрічі буває щось дуже дуже хороше. І в нас таке трапилось, у нас народився проєкт. Коли ви були на Варштатах, я так розумію, що не було цієї ідеї. Чи вона одразу виникла, що ти хочеш пограти? Ні, не зовсім одразу. Вона вже виникла наприкінці. Ханс теж подарував мені CD-с, його диски. And I remember... Я, вибачте, я вже їхала в машині. Я пам'ятаю перший виступ Ханса. Це був... Ні, перший концерт, пам'ятаєш, ти ж теж була, перший концерт цього воркшопу. І усі викладачі виступали, і коли вийшов на сцену Ханс, ми з Кристиною сиділи і сказали, вау, ми хочемо з ним зіграти. І ось так і вийшло. А от коли вже відчули, що таки хочете запропонувати Хансу пограти разом, створити проєкт? Як наважилося? Дуже просто, ми сміливі. She said she was brave after the first concert. Ми їхали додому, поверталися до України і почали розмовляти з Христиною. Я кажу, давай зробимо щось спільне. Вона каже, я тільки за Любки, я тільки за, давай. І ми приїхали, і, мабуть, це був перший день на Україні, і ми написали листа Хансу, давай зробимо проєкт. Він каже, окей. Ну і ось він уже тут у нас сьогодні на телебаченні. Маємо таку гарну нагоду послухати композиції, які ввійшли до цієї програми. Що нам подаруєте? Що це буде? Ми подаруємо першу пісню, пісня Ханса «Surface of the Water» – «Поверхня води». Прошу. Ще? Get out.
softest one I've heard in my life. Your voice is always coming down. There's fluffy clouds are coming in the sky, and surface of the water becomes still and smooth. He's getting peaceful all around. So thank you.
Позицію, впевнена, після такого номеру є бажання таки приєднатися сьогодні. Хто ще не встиг придбати квитки, можете придбати, а ні, то можете виграти в нашій програмі. Є тільки два квитки, і запитання моє буде без підказок і без допомоги. Скажіть, будь ласка, як називається крайній альбом Лаури та Крістіни Марті? Вони нещодавно його, рік назад, це не так уже й багато, презентували і у Львові теж. Нагадую, 298-7191 телефон нашої студії. Хто виграє сьогодні до Львівської філармонії на 19-ту годину зможете послухати весь цей концерт, насолодитися повною великою програмою, тож чекаємо на ваші дзвіночки. Що ж до програми, яку ви створили спільно? Я розумію, що в кожного з вас так дуже багато цікавих композицій, але впевнена, були якісь так ідеї і конкретні композиції, які привнесли до цієї програми. Хансе, що ви обрали? What about the program that you created? What proposals each of you added to this project? What exactly you added to this project? What was your ideas? So first I added me. Very simple. Те, що я додав, це був я сам. But in a musical way, so we decided to take pieces which we didn't record before. So actually I was sitting also on the table at home and composing some more music, and then we decided to which tune we wanted to perform. А взагалі-то, якщо говорити з музичного погляду, то ми хотіли додати те, що не було записано до того. Тож я сидів вдома і намагався скласти, написати нової музики. So in this case it's a lot of songs from Christina and Natalia also. She did some songs and actually she did nearly all arrangements on the songs. Тобто це були пісні Христини і Наталі. Вона також написала музику, яка до того не була написана. So now це було аранжування. Now I think we want to first to finish and put this project on the road with our compositions. And maybe next time, you know, we take some of your songs. Yeah. You know, so it's a very open conception. Я так розумію, що Ігор Заку щойно погодився, що наступна програма буде його твори звучати. Я ще вчора погодився. Ага. А сьогодні це вже таки в прямому ефірі додали. Наталі, хотіла дізнатися, які композиції ви привнесли до цього проекту? Що це за композиції? Які вони? Про що вони? Про любов. No. Про любов до музики. Це, ну, така дійсно сумісна творчість. Про це музика. Я до чого веду? Я ж розумію, що всі, кожен з вас пише дуже багато, але десь по відчуттю обирає, що вкласти в програму, яку створюєте разом. Якісь певні концепції все одно ж є. На що ми будемо про це говорити? Я можу сказати. На що ми щось заграємо? Я можу розповісти, тому що Наташа, пісня «Gift», на цю пісню я писала слова. Тому я знаю сумісна творчість. Про що вона? Сумісна творчість це. Вона про подарунок життя, який нам випадає кожен день. Це є дар, і саме життя це є дар. І якщо ми не помічаємо цього, якщо ми ставимось до кожного дня не дуже уважно,
Ми його пропускаємо, це життя. Ми пропускаємо сигнали якісь, ми пропускаємо суть, ми пропускаємо людей, ми пропускаємо все. Тому про це, ця пісня саме про це, що кожен день ми отримуємо десь зверху подарунок. І треба його не прогавити. Ну, у нас теж є така подарунок долі, тому що Ханс-Петер Солентін сьогодні в нашому ефірі. І, власне, ще хотіла трішечки з вами поговорити. Ви були фактично 3 чи 4 дні у Львові. Ви мали можливість побувати на нашому фестивалі. Ви дали майстер-клас, ви пограли джем. Поділіться вашим враженням. You had the possibility to be in our festival. You played jam and also you did some master classes. So please share your ideas and feelings. So my impressions, okay. So first I just came here and was invited to the festival, and I was really surprised. So I was really surprised. It's a very nice mixture of folk music, some pop aspects, but as well some very, very good jazz players. So for me it was very interesting to hear some of the projects with original music. So especially this festival I like very much because it's not only going in one direction. For me it sounded to be a very open-minded conception of music. Коли мене сюди запросили, я був дуже здивований тим, що тут поєдналася і екзотична музика, і етномузика, і з джазом, і як всі ці напрямки розширювалися. Це було дуже цікаво. Yeah, and with incredible musicians, really. I have to say, музикантами. Very, very good. Very good instrumentalists and very good conceptions of music. Чудові інструменталісти і неймовірна концепція музики. So it was a little bit strange for me to go. After that, we went to the jam session, and it was a little bit strange for me to play jazz because I heard some other music in my head, you know. So it was more ethno, as you said, and then you had to go back and you played music from the 50s. You know, some Charlie Parker. Після цього мені було трохи дивно грати на джем-сесії джаз після того, як я чув етно, слухати і грати Салі Паркер. But it's a very nice thing if you go on a jam and you need everybody has to speak the same language. So you take music, everybody was studying and you take some of the stuff. Але потім ти пригадуєш музику, яку ти колись вивчав, і потрібно і включатися в джаз. And it's a very good chance for young people and more experienced musicians to play together. Це чудова можливість для досвідчених і молодших музикантів грати разом. Ну, ще була в нас теж прекрасна нагода, чудово побувати на вашому джем-сейшені. І ще, що дуже всім сподобалось, вразилось, такий створило фурор, коли ви почали імпровізувати. For us it was also very nice to be at your jam session, and even better when we heard your improvisations in your singing. You mean my voice? There's мій голос. I cannot sing, you can hear my voice, I try. Він дуже гарно співає, дуже. Ми знаємо те, що ви дуже чудово співаєте, і то було дуже приємно, і ви створили таку атмосферу, you know, навколо себе викладача. You created the great atmosphere around. You know, there's something about singing, to more serious now. So I think everybody can sing, you know? So some not so good maybe, but I think everybody can sing. So if you start to sing, you have a good chance to come into music and to get some feeling for music. So that's why I'm not a singer, but I like to sing, you know. So I'm not afraid anymore to make mistakes. I just go. If I would say, okay, I'm a singer, then I would say I have a good voice, you know, something, and my voice is like you see. So I sing just by and a good singer can sing like you do, you know. They are like an opera, you know. They have big voices and. And these two ladies have very big voices too, so. Щодо співу, я думаю, кожен вміє співати, потрібно просто використовувати свій голос. Я співаю, я не кажу, що в мене дуже добрий голос, але я співаю, як співаю, а насправді ці дві леді співають насправді. Не хочемо втрачати цю гарну можливість послухати вас наживо. То що подаруєте цього разу, що це буде? Що це? Вайсхарт.
Play? Особливість джазових музикантів в тому, що вони ще й на ходу обирають твір, який будуть виконувати. Це дуже цікаво. Що обрали? Рідномат. Що це буде? Знаєш, 8 травня було свято. Це був День матері, так? Отже, ми вирішили до концерту включити, я аранжувала пісню «Рідна мати моя». Зараз ви це почуєте. Thank you.
Дякуємо. Щиро дякуємо за композицію. Це подарунок усім матерям. Є в нас телефонний дзвіночок. Алло, добрий день. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Марія. Дуже приємно, слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, де можна побачити в строю ваших гостей і як створився гурт? Просто я тільки включила телевізор і, можливо, не почула всієї інформації. Дякую. Найближчим часом це тільки сьогодні у Львові, далі ж буде Одеса і Київ, так що є можливість приєднатися. Стосовно, це є міжнародний проект, а не гурт. І, власне, створився він спонтанно за запрошенням двох джазових співачок. Приїхав Ханс Петер Салентін, один з найкращих трубачів Європи. І вони разом з нашими прекрасними музикантами створили цей проект. Нагадую, є в нас ще запрошення для двох, і запитання теж повторю. Воно таке: скажіть, будь ласка, як називається крайній альбом Лаури та Крістіни Марті? 298-7191, телефон нашої студії. Зрозуміло, що музика ваша сподобалася, і дуже цікаво, чи вже є запис, чи вже записали, чи в процесі запис цього проєкту, чи будете тільки записувати? Запис ми будемо робити на останньому концерті в малому залі Палацу України. Це буде відеозйомка формату 4К. А потім ще можемо, ми запишемо, плануємо записати альбом, мабуть, навіть у Німеччині з Хансом. Ну, тобто в Німеччині будете писати. А стосовно туру, чи плануєте і в Німеччині зробити невеличкий тур? Думаємо про це, але у Німеччині усе робиться за рік. На рік раніше, тому планується трошки по-іншому. В процесі. Ханса, ще хотіла трішечки зачепити тему того, що ви маєте свою майстерню викладання джазової імпровізації. Розкажіть трішки. Ханс, you have your own workshop of jazz improvisation. Tell a little bit about this. Okay. So, it depends, you know, it depends. If I have to give a workshop for trumpet players or if I have to give a workshop for singers. Це залежить від того, чи це має бути майстер-клас для гри на трубі, чи для співаків. But very often I start not to talk, I just start to sing. А спочатку я просто починаю не говорити, а співати. Especially when I have to make theory class. Особливо, коли це має бути клас із теорії. You know, so for me music is, all the time music is about listening and what you hear. And then try to express with your voice. Для мене музика передусім це те, що ти чуєш, а вже потім це вираження голосом. And it doesn't matter what kind of music you are doing. You know, if you start to improvise, then you are already doing something. You know, so I'm not thinking about I have to go in a jazz direction or so I start very very simple. I start with something I just have in my mind and how my emotions and my feeling are at the moment. So when I'm like now, you know, we are in the studio and we do something and blah blah blah. So. Тож це музика моменту. Ти починаєш імпровізувати і ти не думаєш наперед, що ти будеш робити. Це так, як тут в студії. Імпровізація жити моментом. So and I would just start with singing a very simple line and ask people, I give some signs and ask people to repeat this line. Тож я даю людям якісь знаки і прошу їх повторити, продовжити цю лінію. So and it's a kind of call and response. And it's like somebody is doing something, so I'm singing a little melody, do do wede. And you see I give a sign for people and they start to sing and I also make something like stop. So not talking, just some little signs and it's very funny because after a very short time you can really start to make music with nearly everybody. Тож я починаю давати знак, і учень починає продовжувати, і задавши мелодію, і зробивши перерву, учень починає продовжувати співати. Таким чином будь-хто може почати творити музику. I like this kind of thing because it's not so intellectual, you know? So you don't have to read, you get some music and you have to read music. And it's a very good chance for everybody to come into music without reading. Це дуже добра річ, тому що вона не надто пов'язана із інтелектуальною діяльністю. Ти просто починаєш творити тут без того, щоб надто багато читати.
Ти хотіла додати Лаврі, так, бачу. Можна я додам? Насправді ми були на майстер-класах у Ходжищі, і я хочу сказати, що Ханс Пітер творить неймовірні майстер-класи, тому що після них ти виходиш не просто зі знаннями, але з натхненням, з якоюсь новою енергією, яку тобі хочеться робити ще більшою, і ми дуже вдячні Хансу за це, тому що він нас зарядив уходячи, і зараз теж заряджає, і ми дуже раді, що він погодився, що ми зробили такий проєкт. Тому це Ханс – це якась енергія така дуже позитивна і дуже, дуже сильна. Я можу ще додати. Your energy is very positive and inspiring. Після цього контакту з цією енергією з'являється таке бажання написати щось гарне. І уходячи... я написала так, пісню. Так і сталося, що ми обидві написали пісню. Бачите, вас надихнули. Тепер я пропоную надихнути всіх наших телеглядачів, тих, що зараз до екранів пристали і чекають тієї енергії. А хто знає, можливо, теж після наступної композиції в них з'являться ідеї, вони теж щось напишуть. Тому я попрошу вас подарувати нам ще композицію. Що це буде? Якщо ми почали говорити про енергію та натхнення, зараз ми виконуємо пісню, яку саме написала я у Ходжищі після знайомства. На яку надихнув Ханс Петер Сарентін, так? Як називається? Wise Heart. Мудре серце. Прошу. Fresh air breezes. It's really good time to think of a lot of things. Listen to the rain and your heart. When the rain comes, there's something new. Gentle fresh air brings good news. It's really good time to think of a lot of things. Listen to the rain and your heart. Your heart is in the rain. It never lies. You should try to understand what your heart says to you. Why you should walk, you have to hear it happens. And you know, if you want to know, just ask the questions and your heart will answer. Listen carefully, you will get a sign of course. Don't worry, just be patient and please believe in your heart. Let you down, be sure every time, every single time when you wait and hope your heart can hear you like your random knows you better. Your heart can hear you like your random knows you better. Thank you.
Don't worry, just be patient and please believe in your heart. It won't let you down, be sure. Every time, every single time when you wait, I hope your heart can heal like your angel knows you better. Your heart can heal like your angel knows you better. Your heart can heal like your angel knows you better. Your heart can heal like your angel knows you better. Дякуємо за таку гарну композицію. Нагадую, 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови. Нагадую, що є в нас ще запрошення на двох, і нагадую запитання. Як називається крайній альбом проєкту Лаура та Крістіна Марті? Якщо знаєте, обов'язково сьогодні потрапите до філармонії о 19-й годині, послухайте цей концерт повнокровно, повномасштабно, наживо. Ми ж повертаємося, попрошу вас приєднатися до нашої студії все ж таки. Так як це джаз, це імпровізація, в нас теж є така рубрика, називається «Бліц», і треба буде трішки вам поімпровізувати, дівчата. Так як тут трійка є, так і до вас будуть запитання. Отож, якщо джаз порівнювати із кольоровим спектром, який він, на вашу думку, і чому? Джаз with colorful spectrum, what would it be, in your opinion? Пікасо. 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 Добре. Так, тут вже порівняли з художниками. Лаура? Rainbow. Українською. Міжнародний проєкт це на трьох мовах. Так одразу перейшло. Ukrainian rainbow. Веселка. Тут вже перекладаємо на всі мови, так? Крістіна. Добре. Так як ви всі Київ, так, за кордон, мені цікаво, як ви бачите Львів? Як він, на вашу думку, звучить? How does Lviv sound to you? Oh. Продемонструвати, wow. Так як ви музикант. Львів? Так. Lviv has everything, you know, very nice and very loud cars, you know, and this up. У Львові є все, дуже голосні машини і все. Знаю про те, що ви у Львові зазвичай, от коли якісь проходять масштабні фестивалі, тобто були на Альфа-джазі, так? Тепер на флюгерах. Чи вдавалося вам побути у Львові, коли немає фестивального життя? Коли спокійніше, коли можна пройтися вуличкою? You visited Lviv during two festivals, at Альфа-джаз and Flugers, yeah. And have you managed to be in Lviv when it is calm, when it, without festivals? Good question. So I called to my wife and I was, I think this city doesn't sleep. At the moment. Як каже моя дружина, це місто не спить. And actually I like this. I'm not sure if I could live here every day, but I heard about nearly 50 festivals during the day. So a lot of things are going on during the year. A lot of things are going on for tourists. Actually great restaurants too. Мені це дуже подобається. Кажуть, що тут 50 фестивалів щороку і понад 100. Вже понад 100, 50 понад 100. That's, and it's a giant, I think it's a giant place to go there and to fill up some battery. You know, when you are in this mood, you can just walk on the street, you know, and sit and you watch some people and you're just looking and you get in another mood. So, це чудове місто, щоб підзарядити батареї. Ти просто приходиш сюди і сповнюєшся новим настроєм.
А чи вдалося, от запам'ятався вам хтось із людей, простих от? Ви були на флюгерах, ви були в натовпі поміж шанувальників музики? Чи хтось вас вразив, можливо, поспілкувалися з кимось? Did anyone impress you? Have you been in the crowd among people? Do you remember any people in the streets, for example? No. Too many faces. Надто багато облич. There are so many. What I really realized, there are a lot of young people. Дуже really багато young молодих people. Людей. And they are all, they go outside and they are talking and they are like all the time on mobile, you know. And, I'm not sure, but this is our modern times. So. Я так зрозуміла, на час фестивалю, за вашою рекомендацією, варто вимкнути інтернет, Wi-Fi у Львові, тоді можна насолоджуватись музикою, так? To turn off all the phones and just to enjoy the music. That's what it's about, you know, if you go to music, you know, Sometimes of a little bit, you know, you see all the mobiles and they're recording the concert and дивишся на мобільні всі записують концерти. It's another time, so зараз настали зовсім інші часи. I prefer to sit in a corner and to listen. Я б собі сів у куточку і просто слухав. And write some SMS. Дівчата, тепер ваша черга. Як звучить Львів? Дуже гарно звучить. От треба продемонструвати. Значно звучить. Ну, добре. Maybe the days of wine and roses. Maybe like this. Добренько, дякую. Поїхали далі. За останні півроку рік який композитор, чи то музикант, чи проект став для вас відкриттям? During the last year or half of the year, what composer was the new the whole invention for you? Whole invention? Або проект, або музикант. Project or the musician. I don't understand the question. In which direction are you thinking? Я запитую про те, що ви дуже багато подорожуєте, так? І чимало зустрічаєте цікавих музикантів. Чи за цей рік ви для себе когось відкрили нового? Have you opened for yourself? Чи проект? No, not really, because it's No, actually not, because I'm it's very very hard question to answer, because so many things are influenced me, not only music. You see something, for example, we had a talk before about the buses in Lviv, you know, so I mentioned that I saw there are some new buses, so there are a lot of influences by ear, some by listening, and music, it really depends. Now this project, for example, it's very intensive, so what we are doing, because we have long rehearsals, we have very intensive rehearsal, everybody knows how the song should be played, so you are really very much concentrated in this kind of things. And you know, I think when I'm back home and 1 week later, maybe I have some new musical idea because of that, because if things are so intense, then I get some other ideas. Я б не сказав, що були якісь відкриття, тому що наш час став дуже насиченим, дуже все інтенсивно. Перед тим ми мали розмову про автобуси у Львові. І ти відкриваєш для себе місто, відкриваєш для себе людей, транспорт новий, все нове. Я б приїхав додому, я б собі зупинився на деякий час і тоді б подумав, а що нового сталося. Але наразі я б не сказав, що якісь нові відкриття відбувалися. Ну, для нас є відкриттям ваш проект. Ми тішимося, що ви з нами. І дуже би хотілося на завершення нашої програми, щоб ви подарували ще одну композицію. Що це буде? Це буде пісня Наташі Лебедєвої. Співлітка. Вона любить це слово, сумісна. Добре, вона називається, яку вона має назву? Dance Me. Затанцюй мене.
Композицію, прошу ще до нас приєднатися. Ще є в нас декілька хвилин і ще декілька запитань я теж маю перед тим, як попрощаємося. Ханце, зокрема, до вас, так як ви в нас сьогодні special guest, як то кажуть. Найголовніше, що я зрозуміла, будучи з вами в ходжежі, золоте правило музикантів – це let's go and practice, так? Практикуватися. Але тим не менше, мені дуже цікаво, я розумію, що з 11 років ви не залишаєте свій інструмент. Чому в 11 років, що стало поштовхом для того, щоб взяти інструмент до рук, не залишати його до сьогоднішніх днів і дарувати оце натхнення, щоб інші ставали і творили, робили щось? From the time in Chodzież, I understood and remember one rule of yours to let's go and practice. And since you were 11, you didn't stop practicing. What was the impulse that motivated you to continue and go on practicing and being in touch with music? No, when I was very young, at this age, 11, so I started to play this instrument. At the same time, I was making sport. So when you are doing sport, you have to train every day. Not nearly every day, but a lot, actually a lot. Поруч із заняттями музикою, я також займався спортом. І коли ти поєднуєш це, досить складно. So playing especially this instrument, I would like to play piano because this instrument is a very physical instrument. Piano also, you know, it's not that it's not physical, but this instrument is very physical. So when you are not practicing one day, you will feel. If you're not practicing 2 days, the band will hear. If you're not practicing for 3 days, even the camera guys, they can hear. Everybody will hear, you know, really.
цей інструмент дуже фізичний. Я б радше хотів грати фортепіано, що також є дуже таким фізичним, тілесним інструментом. Це означає, що якщо ти не граєш один день, ти будеш це відчувати. Якщо ти не граєш два дні, то гурт, яким ти граєш, ансамбль буде відчувати. Якщо ти не граєш три чи більше днів, то це побачить навіть відеооператор. Ну і, звичайно, перед тим, як завершити програму, хотілося б почути ваше кредо життєво. Дуже цікаво. What's your life motto? What I like? What's your life motto? My life motto? Yeah. I'm not Buddhist. No. Okay, this is my life motto, you know. I'm not Buddhist, but I want to become, you know. Я не буддист, але я б хотів ним стати. Я щиро дякую, що ви сьогодні були разом з нами, подарували такий гарний настрій, таку гарну музику. Бажаю успіху вам, вашому проєкту, щоб ви його почули не тільки в Європі, а й далеко-далеко поза їх межами. Ну і маєте можливість ще всіх запросити на сьогоднішній концерт і проанонсувати концерти, які відбудуться впродовж цього тижня. Так, ми хочемо запросити вас на усі наші 4 концерти, а також я хочу подякувати людям, завдяки яким це все стало можливим. Це продюсерський центр «Джаз ін Київ», Володимир Камінський зробили це для нас. Ну і, власне, сьогодні чекаємо вас на 19-ту годину у Львівській філармонії почути такий прекрасний, шикарний, неймовірний, розкішний проект. Дякую, що були разом з нами. Вам гарного концерту, нехай все буде джаз. Па-па!